У реабілітаційному центрі для диких тварин за підопічними доглядають волонтери. Одна з них – Анна. Дівчина каже, зараз центру потрібна допомога харчами. Продуктів вистачить на день-два, на тиждень. І треба помаленьку, щоб нам люди допомагали. Лебеді їдять крупи. Верблюди їдять овес, картошка, морква. Хищники всі їдять м'ясо, кури нам допомагають, курми. Минулими вихідними директор центру Сергій Пальохін рятував лебедів, говорить Анна. Нині птиці перебувають у реабілітаційному центрі. Лебеді спогасені з озер, в них лапи застрягали в воді, і наш хазяїн їхав, забирав їх з озер. Зараз трохи хватає круп. А закінчується по чуть-чуть. Треба, щоб хтось нам допомагав. За словами волонтера центру Олександра Пальохіна, взимку один дорослий верблюд випиває 20 літрів води. У центрі двоє дорослих самок і верблюдиня, говорить чоловік. Винуждені гріти воду на печці. Ми змушені гріти на печці. Відрами розносимо. Годині дві-три пройшло, і вона, щоб не замерзла, залишки виливаємо. Потім знову наливаємо теплої води. Ну ось це взимку порядку 150 до 200 літрів. Це на всіх тварин. Верблюдам багато води треба, якам відра достатньо. А комусь так зовсім трішки. Влітку було більше, набагато більше. Це зараз вони, коли вже зовсім спрага, то вони можуть і снігу трохи лизнути, якщо дуже захочуть. Ми ж за цим теж спостерігаємо. Якщо хочуть пити, то одразу стараємось теплої води їм додати. Харчі для тварин закінчуються, каже Олександр Пальохін. Перебираємо залишки, говорить чоловік. Немножко тяжеловато. Трохи важкувато. Перебираємо то трішки картоплі, то трішки моркви. Що змогли, дістали, то привезли і дали. Усі тварини у реабілітаційному центрі здоров'я, розповідає головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. По поводу реабілітаційного центру Хмельницького, нами, державною ветеринарною лікарнею, підписано договір про безкоштовне обслуговування. Ну, певно, ветеринарні препарати Пальохін має придбати самі, але, принаймні, практично через день ветеринарний спеціаліст Хмельницької державної ветеринарної лікарні є в зоокуточку, тобто в реабілітаційному центрі. Стан тварин задовільний, вгодовані, скажімо, умови такі от зараз для зимівлі, директор реабілітаційного центру построїв декілька сараїв утеплених. Скажу вам, я задоволений умовами і клінічним станом тварин, які там перебувають. Вони клінічно здорові, ніяких питань ветеринарної медицини до реабілітаційного центру сьогодні немає. Кирило Чумаков говорить, що днями у центрі збільшилась кількість підопічних. 24 грудня лікар оперував рятованих лебедів. Недавно ми оперували і лікували лебеді, яких Пальохін привіз, я навіть не пам'ятаю звідки. Там були відморожені лапки, там була травма крила. За словами директора центру для реабілітації диких тварин Сергія Пальохіна, зараз у центрі перебуває 150 тварин. Михайло Жили, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.